їх, пожалуйста. Да что, я же не выясняю. Такі очі будуть відкриті. Очі будуть відкриті, а вона буде. Держиб упаде. Знаєш? Флора. Наша флора вже засипає. Дали наркоз. Зараз будемо купірувати вуха. Все, вона вже засипає. До інструменти, блін. Всякі тут. А на мене? Так, поки врача нема, я коментірую, зараз ми обрізаємо копірем вуха в моїй флорі, в Red Nose, під бультер'єр. Зараз їй буде дуже не больно. Наркоз. Наркоз ось увели такий собі, інтересний. А ось до бультер'єр. З пластиліном. Іди сюди, Флор. Бачиш, вона ще не дуже так. Ще хвостом мотиляє. Може мало. Так, ось сюди. Сюди. Може мало. Все. Його достатньо. Він вогонь. Таку якусь раз. Ні, покажу. Лекало, ну, саме лучше. Округом таком. Понимаєш, як хорошо. Десь. Я його. Ось, бачиш, до сих пор. А тут я його возьму. Да. Ага. Дуже такий високий теж. Видеш високий. Ще хоч менше. Я... Стоп. Ось так. Бачиш, це вже дуже мало. Це ж малі, мені кажеться. А тут я ось, бачу, відріжу деї. Ось, ну, взагалі-то ось треба робити. Ну, то роби так спочатку. Або... Як? Чуть-чуть підтягніть. Стоп. От. А то ви тако обрізаєте. Так, так, так. То вже відпускаю, да. Коли її обрізаєте.
Що? Що не є кому сказати? Побачиш, сер. А це натрію хлорид, це що воно робить? А? Це що робить? Це що ви колите? Це новокаїн. Це новокаїн, де? Ну так. Да. Щоб я зробив, щоб воно його так не боліло. Угу. Дивіться, це не низько. Можу ще висунути. Чекайся. Так ось. Держи. Не брізне кровою? Ні, його. Це не держи. А що держати? Костя! Іди сюди. Так, держи голову. Голову. Больно. Я чувствую, що больно. Але ти бачиш, як ножницями такими звичайними не відрізав би. Скальпелем ріжеш? Скальпелем не, скальпелем. Все, не чує, блядь. Не дивиться мені в очі. Фотографу. Бачиш, що це? Угу. Ще. Чи Флора? Тхень. Шивати саме хуже, да? Що що? Шивати саме хуже. Ну, типа, трудніше. Що вам все одно? Yeah.
ну возьми мені кусочок цього. Вати собі на сулінку. Хоч я хочу. Ні, якщо я дві собі знаю. Ножицями, я на ножиці. Я знаю, що все время ножницями. Я знаю, що... Голову тебе. Воно, бач, воно якби розчавлює. А скальпелем подвинем зараз. Вверху трошки на це. Трошки. Ви вже не знаєте, яке вухо де. Що не знаю? Оце перше вухо, а це друге вухо. Вверху чуть-чуть треба зрізати. Ми зараз вирішимо так. Не почала тут. А попробую я скальпелем. Ти кажеш. Чи це я кажу? Що мене слухайте? Я собі... Кожен собі. Та зріжайте ножниці. Висунувся. Великим собакам вже не можна обрізати. Ну вони тут не можуть вгадати вухо. Рік. І дуже, я і за великим теж. Не спіши, не спіши. Жінка заслабла. У вас? Да. Що таке? Інсульт. Ай, ну. Був інсульт, да? Паралізувало, вже цілий рік лежить. Пропустило так чи ні? Пропустило, але не ходить. Нашу жінку.
ночі вона тобі вбирала. Проснувся? Да. І десь спати ще й куди. Як сягнете, так і буде стояти.